У ніч на 13 січня США завдали нових ударів по єменських силах Хуситів. Про це повідомив Reuters з посиланням на двох неназваних чиновників центральне командування США УХ. Деталі, удар стався після того, як адміністрація президента Джо Байдена пообіцяла захистити судноплавство в Червоному морі. Останній удар, за словами одного з офіційних осіб США, був націлений на Радар. Чиновники на умовах анонімності не повідомили більше деталей. Радіолокаційна інфраструктура була основною ціллю військових зусиль США, спрямованих на припинення атак Хуситів у Червоному морі.